Заводському районі міста відновили один дитячий і три спортивних майданчики. Поточний та капітальний ремонт здійснила адміністрація напередодні передачі об'єктів дозвілля на баланс комунального підприємства «Пілот». Воно буде обслуговувати їх та вирішувати проблемні питання, зокрема розбиратися з випадками вандалізму. Як виглядають майданчики зараз, бачили наші кореспонденти. Стан дитячих та спортивних майданчиків у Миколаєві завжди викликає жваве обговорення серед містян. Хтось скаржиться на старі гірки і гойдалки, а хтось, навпаки, радіє новим розвагам для дітей. Щоб усі об'єкти дозвілля у місті мали належний вигляд і обслуговувалися не різними адміністраціями, а однією компанією, міська влада створила комунальне підприємство «Пілот». З наступного року почне функціонувати повноцінно це підприємство і, відповідно, буде займатися утриманням цих дитячих площадок, їх уборкою, в тому числі, і, помимо цього, текущим ремонтом. Администрацией в этом году мы сделали, будем говорить так, задел для того, чтобы вот те площадки, которые являются знаками для района, которые активно используются жителями, были приведены в надлежащее состояние и были переданы, соответственно, в нормальном техническом исправном состоянии на это коммунальное предприятие. Зараз адміністрація Заводського району вже провела капітальний ремонт дитячого майданчику на вулиці Крилова, 38/40/1. Тут з нуля проклали тротуарну плитку, відновили гойдалку, місточок та зробили нові сходинки на гірку. Ми намагаємось, докладаємо максимум зусиль, щоб наші мешканці та дітки могли проводити дозвіл і як можна комфортно та зручно. Ремонтують і спортивні майданчики. На вулиці Озерній, 29/31, замінили огорожі, сидіння на трибуні та сонячні батареї. На Бузника 2 теж довелося відновлювати сітку. Її пошкодили жителі будинку під час гри у баскетбол. А от на проспекті Центральному 8 замінили покриття. В адміністрації кажуть, часто самі ж містяни пошкоджують майданчики. Здебільшого це роблять активні діти та необачні спортсмени. Іноді їх псують безпритульні або шумні компанії у стані алкогольного сп'яніння. Буває і таке, що вже відновлені майданчики доводиться ремонтувати декілька разів на місяць. На вулиці Озерній була відремонтована дитяча площадка, було встановлено освітлення, там стоять світодіодні світильники, які працюють від сонячної батареї, там було встановлено покриття, встановлено ограждення і встановлені трибуни, зрительські трибуни, які там знаходяться. К сожалению, пройшло буквально неділя, і діти наші сломали опять эти лавочки, привели в негодность эти трибуны, которые были восстановлены буквально 2 недели назад. В адміністрації нагадують, що всі майданчики є перш за все власністю містян, адже будуються за кошти сплачених ними ж податків, і закликають берегти майно та вчити дітей бути відповідальними. Звертаюсь до всіх батьків, будь ласка, привчайте своїх дітей до більш охайного ставлення і поводження на спортивних майданчиках, дитячих майданчиках. Бо не тільки підлітки на них знаходяться і грають, але й маленькі діти, які теж хочуть розвиватися і більш комфортно проводити свій досуг. Наразі адміністрація Заводського району вже обстежила 238 майданчиків та склала відповідні акти для передачі на баланс комунальному підприємству. З 2022 року «Пілот» обслуговуватиме понад 600 об'єктів дозвілля в усьому місті. Наталія Засядько, Сергій Каланжов для МСН.